Отже, як це працює? Основа з цієї збірки – це шасі SCX10. Тут стоїть акумулятор літій-полімерний 3S2P на 7500 мАч. Зазвичай тут ставлять набагато менше, але я хочу мати більше capacity. Також були певні нюанси з конекторами від батареї до силової установки, адже тут стоїть XT60, а тут Т-подібний. Але це навіть вийшов плюс, я купив собі такий от перехідник. І в мене тепер є бек, яким я зможу споживати свій VTX. Далі, що у нас тут знаходиться, це не просто мотор, це навіть це 2 в 1, силова установка, в якому і двигун, і ESC. Він також є водонепроникним, 40 амперний, 1800 кВт. Він дає бек на 6 вольт, яким ми будемо споживати наш ERS приймач, який знаходиться також у водонепроникному кейсі. Ось так він буде виглядати. Це самий бюджетний ERS-передавач з PWM-ами, виходами. Він десь коштує 200 з чимось гривень. Тут раніше у мене стояв Crossfire прошний і плюс із таким от конвертором. Але в цьому, в принципі, немає сенсу. Достатньо такого бюджетного приймача, тому що ми в цілому будемо впиратися у відео. Відео буде падати раніше. Також можемо пробігтися по конекторам, що за що відповідає. Давайте увімкнемо. Так, от. Є. Перший відповідає, тут є коробка передач. Ось тут стоїть серво. Зараз подивитися. Працює. Наступний відповідає за фари. Тут є освітлення, як бачите. Так, четвертий канал буде відповідати саме за сіро, яке тут стоїть знизу. Воно регулює позицію колес. Третій канал відповідає за швидкість. Бачите. Ага, зараз ще поїде від мене. І два перші канали вони відповідають саме за двохосьовий поворотний механізм, який у нас в самій кабіні. Я далі покажу. А по цьому, в принципі, у мене все. Отже, як це працює ззовні. Тут стоїть алюмінієвий двохосьовий поворотний механізм з AliExpress. $15 мені обійшовся разом з сервоприводом. Тут для того, щоб якось його сюди прикрутити, я використав пластилін гончарський. Ще шикарно тут стоїть. Не знаю, як літом може поплавитись. Добре, покатушка. Тут стоїть Rush Max Solo 2,5 ваттний. І він і простий, як ви бачите, там є два конектори, один підключений до камери, а інший це мікрофон. Можемо їздити, слухати, дивитися. Все, що нам потрібно, просто для цих окулярів. Тут є вихід. Щас, де він? А ось на наушники просто підключаєте і слухайте все, що там відбувається. І ось швиденько покажу. Давайте відкалібруємо. Незручно моєю рукою. Так, конектори тут, як я казав, ось на таких магнітах. Ось так я їх тут вивів. Звичайно, бажано заховати, якщо їздити в дощову погоду. І ось цей бек, якраз, який ми споживаємо наш VTX.
І в кінці хочу показати, як же ж передати сигнал від окуляр на наш пульт. Ну, для цього нам потрібні самі окуляри, які мають хед-трекер. Також в даному випадку це Skyzone. У нас є такий вихід, називається HT-out. Ми підключаємо його. Jet, а з іншого боку ми підключаємо його до пульта. Так, цього недостатньо. В даний момент ми бачимо, що в нас є на першому, другому каналі якісь сигнали. Да, давайте його відкалібруємо. Ми маємо сигнал. В даний момент в мене 5-й канал, він в принципі вільний, я його не використовую. Давайте ми на нього поставимо якісь сигнали з хед-трекера. Для цього ми перейдемо в модулі, далі вибираємо вкладку мікси. В вкладці мікси шукаємо 5-й канал, Edit, і в сорсах нам потрібен TR6 і TR або TR7. Ну, давайте візьмемо, наприклад, TR6. Назад, повертаємося, беремо окуляри. Давайте знову відкалібруємо. І як бачите, сигнал на 5-му каналі є.